Івано-Франківщина потерпає від негоди. Внаслідок проливних дощів неабияк постраждали 5 населених пунктів в Коломийському і Тлумацькому районах. Понад сотню тамтешніх приватних житлових будинків і присадибних ділянок підтоплені. Внаслідок рясних дощів рівень води піднімається досить швидко, нарікають люди. Буквально за годину вона може несподівано підступити до помешкань. Чимало осель добряче затопило. МНСники вдаються до евакуації жителів. Сотню селян тимчасово відселили до родичів і сусідів. Люди підраховують матеріальні збитки, регулярні зливи, характерні для початку літа на Прикарпатті. Дощі завдають шкоди врожаю, замуляють городи. Рятувальники не припиняють відпомповувати воду із садиб та сільських криниць. Картоплі нема, одну здерло, а другу примолило. Нічого, ні чесничка, ні цибульки, ні моркви, нічого не буде. Я вже 52 роки тут в долині, то ще такого не було, як цього року. Найгірша ситуація була на стадіоні, де прийшлось людям, нашим працівникам і людям рятувати людей, яких оточила вода, і вони трималися за електричний стовп, і їх прийшлось витягати, тобто рівень води був більше, як по груди.